Обласна спартакіада серед збірних команд державних службовців – це гарна можливість працівників різних галузей зібратися у одному колі та у своє задоволення пограти у футбол, волейбол, шахи, настольний теніс та шашки. Але гарний результат змагань все одно має неабияке значення. Щороку проводиться всеукраїнська спартакіада серед державних службовців, на якій збірна Запорізької області завжди займає високі місця та входить до десятки кращих. А ті, кому доводиться захищати прапори нашого регіону на державному рівні, визначаються саме тут. Спартакиада держслужбовців – это сверх ответственности. Мало того, что это уже изначально люди, которые в рамках закона действуют. Во-вторых, конечно же, потому что помимо того, что это спартакиада, это еще и возможность сплотить коллектив, показать, что помимо работы есть еще и досуговая часть, показать держслужбе и сотрудникам наших управлений, ведомств, что спорт – это прекрасно и это приятно. И спортивные победы и достижения – это такой же адреналин, как и хорошо выполненная работа. Сьогодні відбулося урочисте відкриття спартакіади. А змагатися держслужбовці планують до 7 червня у легкоатлетичному манежі «Запоріжсталь».